Нещодна аварія сталася сьогодні неподалік Байкового цвинтаря. Два водії не розібралися із правом проїзду перехрестя, і після удару одну машину понесло просто на людей на тротуарі. Кількох постраждалих довелося госпіталізувати. Що призвело до таких наслідків, знає Богдан Лазука. Серйозна аварія на перетині вулиць Грінченка та Байкова. Тут на перехресті дорогу не поділили Нісан та Лада. Удар був такої сили, що Лада влетіла у квіткові крамниці. Місцеві продавці квіткового ряду і за годину після ДТП у шоковому стані. Така карколомна троща тут вперше. Ні. А тоді почула стук, я побігла хто зна куди. А сильний удар був? Так. Да. Часто бувають подібні аварії взагалі? Ну, трошки бувають. Ну, подібних ні. Ну, це страшний перекрісток. Дуже. Тут ця стрілочка зелена. Нісан рухався по прямій по вулиці Грінченка у напрямку бульвару Дружби народів. Лада рухалася йому назустрічку. На перехресті її водій намагався повернути ліворуч, тож повинен був пропустити Нісан, але цього не зробив. Як сталося ДТП? Як? Випадково. А ви повертали ліворуч? Так, да, ліворуч. І не помітили? Так, да, та машина ще повертала в той ж ліворуч, така встречна. І я і за неї не побачив, що та машина поїхала. Ну не помітили просто машину? Так, да, та що їхала звідти. Після удару Лада вилетіла на тротуар, де збила 18-річну дівчину. А після цього протаранила квіткові ряди. Найбільше дісталося жіночці, пасажирці Лади, що сиділа спереду. Рятувальники фактично півгодини її звідти вирізали. Загалом травмувалося 4 людини, і їх було госпіталізовано.